Вантажівки зі сміттям і 30 пар робочих рук. Акція «Прикордонники за чисте довкілля» стартувала у Рахівському районі. Військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону відділу «Великі бичків» розпочали чистку та прибрали близько 2 кілометрів берегу річки Тиса. Сьогодні проводимо заходи щодо виховання у підлеглих екологічної культури, дотримання чистоти порядку навколишнього природнього середовища. Тобто прибираємо ту територію, де наші прикордонники безпосередньо виконують наказ на охорону державного кордону. А саме там, де ми несемо службу, там завжди повинно бути чисто. Хоч теперішні погодні умови, повноводна ріка та мороз ускладнюють роботу, все ж сміття зібрали чимало уже у перший день. Акція триватиме ще тиждень. За цей час Мукачівський прикордонний загін планує прибрати близько 200 кілометрів прикордонної смуги. Такі заходи будуть проведені по ділянці Мукачівського прикордонного загону всіма підрозділами впродовж цієї неділі. І плануємо прибрати всі об'єкти інфраструктури прикордонної, це і прикордонну смугу, і контрольовані прикордонні райони, де несуть службу наші прикордонні наряди. Головне не лише очистити ділянки, а й привернути увагу до проблеми тотального сміттєвого засмічення на Закарпатті. Наступне прибирання ініціатори акції планують організувати вже перед Великодніми святами. Важливо, корисно, щоб люди подивилися, щоб не смітили. Не лише прикордонників знімали, щоб кожні підключилися до тої акції. Думаю, буде наше узбіччя чистіше. Перш за все, прикордонники хочуть звернути увагу місцевих, що чисто має бути не лише в рідних домівках. Підтримувати порядок слід і за його межами, де житимуть і розвиватимуться наші діти.